У День гідності та свободи разом із Сергієм Карнозою ми на Європейській площі, де 7 років тому розташовувався Дніпровський майдан. Там небайдужі городяни відстоювали європейські цінності, проливали за них кров. Підходить от прямо на це місце, підходить чиновник з міськради і починає нам читати рішення, яке то там про те, що не дозволяється, що це заборонено. І ми як-то увага відволіклися, підійшли до цього чиновника і слухаємо там, щось з ним дебатіруємо. І тут в цей момент чоловік 30-40 таких бойців, молодих таких тренованих хлопців, набігають з усіх сторін, от прямо сюди. І починають палками бити оці намети, ламати, перекидати столи. Тоді Сергію зламали ногу. Він тривалий час лікувався, а народного обурення було не зупинити. Майдани збиралися у багатьох містах країни. Найбільш масштабним народний супротив був у столиці. Людей спочатку обурило не підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Переломним стало 30 листопада, коли вночі на Майдані Незалежності силовики побили молодь. Тоді акція з проєвропейської перетворилася на антиурядову. Це була цинічна провокація. Я думаю, що це зроблено було навмисно для того, щоб запалити людей. Журналістка та волонтерка Марина Давидова була учасницею обох майданів – Київського та Дніпровського. Події тих днів на її світлинах. Через мене передавалися гроші на Київський майдан. Я приїздила, так, я фотографувала, я знімала. Це були фоторепортажі, але сказати, що я туди їздила виключно як журналістка, ну, звісно, не можна. Всі роблять спільну справу. На Маринених фото є і Сергій Нігоян. Згадує, був досить активним і балакучим. Ми з ним тоді довго дуже спілкувалися, і він такий: «А дай я встану, ти сфоткаєш». Я ж кажу: «Ну, давай». Про те, що боротьба за демократичні цінності не дається легко, знає Ніна Єлоєва. Вона брала участь в Помаранчевій революції у 2004-му і події 2013-го не залишила поза увагою. Запам'ятались трагічні події, звісно, які були 26 січня, коли у нас був дуже багатолюдний майдан. Це була неділя. І коли дуже жорстоко били учасників майдану, в основному хлопців молодих. От ми потім цих хлопців навідували в лікарні. Найбільше учасників майдану обурює, що винуватці кривавих сутичок і досі не покарані. Що тоді об'єдналися та відстоювали гідність, свободу та європейські цінності, ніхто не шкодує. Кажуть, небайдужих серед українців небагато, але саме від них залежить доля країни. І саме вони першими беруть на себе удар. Так було у 2004-му, так відбулося і у 2013-му. І кажуть, так буде завжди, поки країна потребуватиме підтримки. Ні краплини не розчаровано. В нас те, що ми зараз можемо засвідчити на 100%, в нас демократична країна. Розчарування немає, тому що все рівно нам своє робить. А що, як, зупиниться на цьому, що є? Ні. Ми продовжуємо, я маю на увазі ті люди, які були на майданах наших. Майдани будуть до тих пір, поки ми не досягнемо своєї мети. Для наших дітей, для нашої країни краще майбутнє. Юлія Демченко, Василь Самовар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».